Когось гарного несла. То що, тебе можна привітати? О, я тебе вітаю. Твій перший білий 2024-го. О, красота. Ой, точно білий. Красота. Ну що, я вітаю тебе. Так що, грибочки в нас, сподіваюся, тільки починаються. Давай акуратно придивляйся, це якраз хороші грибні місця. Друзі, я повернувся на своє грибне місце в лісосмугу, де зібрав дуже багато грибів. До мене приїхала сім'я і дружина, дивлячись мої відео, каже: саме перше, повези мене туди, де можна назбирати білих грибів. Ну от, вона збирає, а я кайфую від того, як вона збирає. Такий у нас похід. Дивимося, що вдалі буде. Аж самому цікаво, що з цього йде. Дружина допалася, розриває. Оу! Той цей зовсім красавчик. Зовсім-зовсім то, що треба. Червивий. А ну покажи. Ні, вони не черги. Оце в них отака болячка в дубових. Бач, до половини, потім нормально. А ну ж покажи мені його, покажи. Красота. Вітаю тебе. Бліда. Зовсім біла, бліда поганка. Опля. Типова бліда поганка з мішечком, тобто з ольвою. Ну, красота. Але нам не ці гриби треба. Хоча якраз зараз я виклав на TikTok відео про бліду поганку. І вона також є і на Ютубі. Хто не бачив, як я проводив експеримент, відварюючи бліду поганку із цибулею. І що відбувалося з цибулею? Хто не бачив, переходьте, дивіться. Посилання вгорі. Ми їх братиками називали. Братики-сестрички, так, да, походу? Угу. Влазить. В руку не влазить, так? Да? Оце такі вже спори викинув, добре. Ну, ще пружні. А ну глянь під низ. Хруснув. Ну так, тут такі вже жуки. Його вже з'їли. Але ж треба рядом подивитися. В ньому тепер живе багато чуваків. Сухоцвіти. Щось типу кашки. Ні, ну кашка вона червона або біла. Ну, це ж наче похоже на кошку. Це жовтенька і вона не сохне так. Цікаво. Хто з них собачки? Жовті, так? Да? Вони вміють гавкати. Що, серйозно? Так. Ти не знаєш? Ні. Не бачив нікого? Ні. Що б ти без мене робив? Поняття немає. Друзі, зараз в мене... Бама нагризу. Та господі! Де я точно гризуся? Та гризуть же. Блін, у них ротик відкривається, коли їх нажимати. Я не можу. В цьому смислі гавкають? Да. Ав! Диви ти, диви, диви. Та подожди, я хочу засняти. Ав! Ав, ав! Ав, ав, ав! Це малюкам на замітку. Ав, ав, ав! Я їм вже показувала.
Це я в дитинстві такого не бачив. 37 років! Ав, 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 ав! Що це? Ой! Це вже хороший. Можна? Можна. Ого. Угу. Нога в нього така. Він старуватий. Я думаю, нормальний. Розберемося з ними. Стой, дивись під ноги. Ти мене злякав. Злякав. Куди під ноги? Стой, дивися під ноги. Бачу, ти наступив на одну. На одну наступив. Господі, я ж підскочила. Тебе совість є? Хоч крапельку. Давай, здорові лисички. Подожди, дай. Диви. Одійти. Диви, скільки їх тутечки. Де мені? Манюючі. А то ж чого я кажу, що коли є білі лисички, то я предпочитаю все ж таки білі. Вони, звісно, класні, але з ними граються і граються. Все? Ти довольна? Тепер я довольна. Ой, кнопочки. Збирай кнопочки. Є дуже багато тут мелочі. Ти яка красива рівненька. Угу. Нушечки-манушечки. Само собою. Я бачив, як в тік-токі люди збирали лисички розміром такий, з нормального груздя. Таких зібрав десяток і все, і білих не треба. Ну, в нас поки що таких немає. У нас взагалі з лисичками не дуже повелося. Ось такі тільки кнопочки є. Так, а тут побільше трошки. Хоп. Підсохло вже. Але ж зриваєш, ух ти. Диви, які опецьки. Обережно, бо тут їх багато. Вони трошки попідсихали. Що цікаво, попідсихали, але ж вони так не пропадають, як білі. Їх ніхто не їсть, так? Да? Угу. Ну, зеленку не мішається. Так, да, такі вже чималі. Ого, теж у тебе лисичка. А нам покажи. Це, мабуть, найбільше сьогодні, да? Красавиці. О, клас. Все, ти довольна? Я ще хочу. Я бачу радість на очах. Хороші такі, чистенькі. Ну що, щось там та є, да? Білі лисички. Я тебе вітаю. Твій перший грибний поход у цьому році. Перший вже, да? Да. Ні, підожди. Ви їздили, але нічого не знайшли без мене. Да. Ну да. Поїхали без грибника, без головного грибника, поїхали в ліс. Що, вітаю тебе. Ну, як завжди, тут півножки зрізаєш спокійно, вона жорсткувата, а далі вже більш-менш буде. Красота. Ну що, поїхали по лисички? Попробуємо. Поїхали. Угу.
гарні квіточки. Де ти їх бачиш? От трава травою, дуби дубами. А ти всю красоту бачиш кругом. Що, вигулялись трошки? Грибочків трохи назбирали. Ну, попробуємо ще годі лісосмуги. Може, щось буде. Гляди. От, переїхали ми все ж таки у другий ліс. У великий ліс, за який мені раніше розказували. Тут страшно, страшно. Нас заїдають комарі. Але вже грибочки єсть. Зривай. Все ж таки не дарма. Не дарма нас комарі гризуть. О, зовсім молоденькі, але комарів дуже, дуже багато. Лишатися на місці не можна. Прямо гризуть разом з оводами. Тільки-тільки зайшли у дубовий ліс, у справжній вже ліс, а не в лісосмугу. Так як і очікувалося, у дубових лісах зараз є що робити. Це продовження нашого походу, де збирали білі, де збирали лисички. І, власне, приїхали по лисички сюди, бо нам казали, що тут лисички у цьому лісі. А зразу ж білого знайшли. Це хорошо. Приємно. Це що? Ось ось. А, хорошенького білого знайшла. Яка ти молодець. Це реально красавчик уже. Побільше. Але ж бачите, вже потріскані є. Сонечко достає сюди. І комарі достають. Навіть нога чиста. Красота. Взагалі дуже класно, коли... Знов знайшла. Дуже класно, коли в лісі одночасно є і сосни, і берези, і дуби. Ти приїжджаєш в ліс, і... Лисичка? Одна штука. А що вона одна? Приїхали по лисичку, бач? І коли в лісі є різні дерева, то постійно будуть різні гриби. А знаєш, чого одна? Бо це тільки початок, диви. А тут їх... Да. А тут їх стелено, малючків лисичок. Тепер рийся, шукай. Вони дуже дрібні. І воно там їх повно. Багато, і воно там ще більше їх. Все, я тебе вітаю, ти знайшла свої гриби. Тут усе багато, багато, але малюсіньких лисичок. Дуже дрібні, так. Да. Тут усе є велика лисичка. І біля неї, о, чуєш, що кидай збирати там, іди сюди, тут дуже багато. Просто в одному місці більше. Просто в одному місці більше. Такі красавчики. Я не знаю, чи це нова хвиля лисичок пішла. Ну так, якби прикинуть, що вони були б трохи побільші, скільки ж їх тут можна назбирати? І тут їх стелено, просто от навіть ходити страшно. Вони під кущами, під листям дуже багато таких лисичок. Оце реально можна косшиками косити. Таких мілких-мілких. Друге питання, чи хочеться це робити. Так, що це у нас таке? А тут у нас... А тут у нас отруйні... Ягодки, да? Давай, іди, іди. Дуже акуратно тут. Білявчик один. Білявчик два. А там білявчик три. І збоку ще лисички ростуть. Ти де-небудь таке бачила? От так зразу. Три білих. Я й зараз не бачу.
Обережно, обережно. О, бач. Раз бачиш. Перше біле. Боже, тут так гризуть, що просто... Ну не зря ж гризуть, бо тут свіженькі білі і лисичок багато. Два. Ой, це красивий. Угу. Та дивись ти. Я тебе щас попшикаю від комарів. Чи поможе тобі, не знаю. Ось три. Клас. Тепер ти довольна? Так. Тепер дивися вліво. Скільки там лисиць. Собирати, я пересобирати. Все, давай мені пшикалку, я тебе попшикаю і побіжу, пошукаю ще білих. Угу. Я вибираю тільки самі великі лисички. Я не хочу гратися. Ну, скажімо, у нас, на жаль, дуже мало часу, щоб гратися з лисичками. Щоб у нас був цілий день, то можна було б. Так, я побачив там. Щось стирчить. Не знаю, що це, а мені самому цікаво подивитися. Може, це не білий. Це маслюк. Мені спочатку здалося, що це маслюк. А тут маслюків багато. Де ж маслюки збирати? Маслюки ні, не збираєш? А я їх дуже люблю. Маслюки. Це моя друга зустріч у цих місцинах. З маслюками ранньою весною, ну ранньо у квітні, я збирав маслюки. І тепер у середині липня, якраз 15 липня, я збираю знову маслюки. Ну хіба це не розкішна грибалка? Опля. Попав. Попали ми. О, та тут їх багато. Коротше, тут якщо чисто маслюками запасатися, то тут дуже багато грибів. Маслюки, маслюки, маслюки. Да. Скільки маслюків. І руки зразу липнуть від них. Зразу ж. Друзі, я в оцей ліс дуже давно хотів попасти. Мене давно сюди тягнуло, не було можливості сюди приїхати. Тепер, коли машина під боком, можна їхати і збирати. Яка красота. Це з'їдали. Так. Це жах якийсь. Все? Купка. Треба шпахандри зібрати. Та що, давай ще хвилин 10 і тікаємо з цього лісу. Класний ліс, з грибами тут дуже класно. Єдине, що нас комарі з'їдають повністю. Мене ще байдуже, а дружина потерпає від них дуже сильно. Так, збираємо, телефон ховаю. Друзі, я вам скажу, тут дуже багато маслюків. Вирішили багато не набирати, бо все ж таки з ними довше гратися. Це я так. По старій жадібності, із-за того, що скучив за ними, за маслюками, за рідними, допався до них. Але краще пробігтися, поки нас повністю не з'їли комарі. Пошукай ще білих грибочків, може трошки ще лисичок. І в принципі, в нас вже пакет чимало набраний. Будемо шабашити на сьогодні. Кусається. Ну як тобі грибалочка? Трошки жовтенька. Ух ти! Угу. Ой, красота, красота. Ну що, ти довольна сьогодні грибочками? Оце реально бачу довольна. Нарешті. Ти відірвалась на грибах. І я давненько не був на них. Я теж довольний. Тільки комарі гризуть ужас. Місцеві підказали,
класну локацію. Але дивимося, що ходимо по лісу. Може і за те, що люди не знають, що зараз по засухі можна гриби збирати. Може і за те, що тут комарів тьма. Але ми приїхали, ну, хвилин 15 ми позбирали всього. І назбирали більше, чим ми там назбирали за 2 години в лісосмузі. Ну, це, я думаю, показник. Але ж комарів, ну, прямо дуже багато. І павуків, так як осінню, повно. Павуки не справляються із комарями. Ми потерпаємо. Тому вирішили, що вже, в принципі, і вечоріє. Пора тікати. Оно, диви, який гарний жовтячок. Та ти диви, скільки їх тут. Яєчники. Диви. Там, скільки яєчників. Ну, це вже кволий. Оце хороший, диви. Да. Яєчники рвеш? Так, диви, тут цілий ряд. Ось. Яйцята. Болет жовтий. Ой, які красавці. Блін, ще на яєчники натрапили. Ну це ж, ну взагалі, ну класно, дивися, де цілий ряд. Тобі це подобається? Приїхала до мене, назбиралася грибів. Довольна. А диви, народ тут ходить, яєчники підбирають, перекидають, ідуть далі. Не знаю зовсім, що їх можна їсти, і що вони, в принципі, від білого не набагато гірші. Красота. Ви знаєте, і я кайфанув. По повній програмі кайфанув. Хоч комарі загризли, такого дають, що жах. Але грибів скільки. Ми сюди приїхали буквально 15-20 хвилин. Ми все тікаємо звідси, бо вечоріє і комарів багато. Але тут можна було б розігнатися, розгребтися із грибами. Нормально. Такий в нас був поход, зараз результат покажемо. Все, дружина не видержала, втекла від комарів. Тікай. А я зараз покажу, все ж таки, що у нас по грибах. Комарі на вході з лісу взагалі нам такого виписали. Отакий у нас результат. Загалом кілограмів 3 гриба. І в основному ми зібрали його тут, в цьому лісі. Буквально за 20 хвилин. Комарі не дають життя нам, не дають збирати, не дають кайфувати. Але грибів, як бачите, на 15 липня доволі багато. Це не була реклама. Класно. Ми назбиралися. Я сьогодні як поводир для дружини, але і я сьогодні кайфанув по повній. Ну, комарі злі. Дякуємо лісу. Низький поклін. Не знаю, чи попаду ще колись сюди. Ну, реально класний ліс. Все, валим звідси. Бо гризуться. Поки знімаю, руки всі в комарях. Жесть. Да, тікаємо. Всім пока.